Друзі, вітаю! Це урок української мови в 9 класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжимо підкорювати синтаксис української мови. Ми вже розглянули безсполучникові складні речення, між частинами яких ставиться кома, крапка з комою та двокрапка. Минулого заняття ми вивчили три випадки вживання тире. Пригадаймо. Тире ставиться між частинами безсполучникового складного речення «коли». По-перше, частини протиставляються або зіставляються. По-друге, коли друга частина містить порівняння зі змістом першої. По-третє, якщо частини виражають різку зміну подій. На цьому занятті розглянемо ще два правила вживання тире в безсполучникових складних реченнях. Запам'ятаймо. Тире також ставимо між частинами безсполучникового складного речення, коли друга частина виражає наслідок або висновок з того, про що йдеться в першій. Наприклад, людство вирубує дерева, утворюється парниковий ефект. У такому реченні можемо умовно поставити на місці тире сполучник «так що». Людство вирубує дерева, так що утворюється парниковий ефект. Також тире ставимо, коли перша частина виражає час або умову того, про що йдеться в другій. Наприклад, будемо щодня піклуватись про екологію, урятуємо планету. У таких реченнях умовно можна поставити сполучник «коли» або «якщо». Якщо будемо щодня піклуватись про екологію, урятуємо планету. Попрактикуємось! Пропоную переглянути уривок з відео про те, чим загрожує нашій планеті надмірна вирубка дерев. Щорічно знищуються мільйони гектарів лісових масивів. Це призводить до вивільнення вуглецю, який накопичується у ґрунті під деревами, тим самим викликаючи парниковий ефект. Зі зникненням лісу зникає і велика кількість видів тварин, тим самим руйнується ціла екосистема, що призводить до зникнення деяких видів рослин, необхідних для життєдіяльності людини. Ерозія ґрунту призводить до повеней, оскільки ніщо не може затримати потоки води. І це лише маленька частина наслідків, до яких призводить вирубка лісів. Текст з відео на екрані. Спробуймо об'єднати декілька речень в одне безсполучникове складне. Щорічно знищуються мільйони гектарів лісових масивів. Це призводить до вивільнення вуглецю, який накопичується у ґрунті під деревами, тим самим викликаючи парниковий ефект. Утворимо одне речення. Знищуються мільйони гектарів лісових масивів, виділяється вуглець, накопичується у ґрунті під деревами та викликає парниковий ефект. Між частинами речення потрібно поставити тире, адже друга частина виражає наслідок того, про що йдеться в першій. Чудово! Перетворимо тепер на безсполучникове складне таке речення. Зі зникненням лісу зникає велика кількість видів тварин. Вийде «зникне ліс», «зникне велика кількість видів тварин». Між частинами речення потрібно поставити тире, адже друга частина виражає наслідок того, про що йдеться в першій. Можна перетворити на безсполучникове складне також таке речення. Тим самим руйнується ціла екосистема, що призводить до зникнення деяких видів рослин, необхідних для життєдіяльності людини. Виходить, зруйнується екосистема, зникнуть види рослин, необхідні для життєдіяльності людини. Між частинами речення ставимо тире, оскільки перша частина виражає умову того, про що йдеться в другій. Ми впорались! Вивчили безсполучникове речення та всі розділові знаки в ньому. Бережімо природу, щоб жити в хороших екологічних умовах та не виправляти негативні наслідки споживацтва в майбутньому. Обов'язково ознайомтесь з конспектом до уроку,
а також виконуєте додаткові завдання та тести. Зустрінемось!